Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також наш YouTube та Фейс-канал. І далі коротко про основні теми сьогоднішнього випуску. Сьогодні, 29 листопада, в Миколаєві біля будівлі облдержадміністрації відбулася акція на підтримку всіх військовослужбовців, полонених росіянами. Хто прийшов підтримати воїнів – далі у випуску. Сьогодні в муніципальному виставковому залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв нагородили волонтерів Миколаївської області. Конкурс «Кращий волонтер» проводять вшосте. Цьогоріч нагородили 50 волонтерів у 10 номінаціях. Сьогодні, 29 листопада, в спортивному комплексі плавальних басейнів «Водолій» розпочався чемпіонат України зі стрибків у воду серед дітей до 10 років. Участь беруть спортсмени з 9 областей України. Тож, про ці та інші події більш докладно. Члени Центральної виборчої комісії під час сьогоднішнього засідання підтримали норму закону, яка забороняє проведення виборів депутатів сільських, селищних, міських рад, призначені на 23 грудня в областях, де введено воєнний стан. За проголосувало 12 чоловік. Я спеціально на початку сказала, що дія статті 19 про заборону не потребує будь-яких рішень, вона пряма. Вона означає заборону, вибори не скасовуються, вони заборонені в силу прямої норми закону, яка про це встановлена. Оскільки воєнний стан, на нашу думку, більшості комісії введено саме в цих 10 областях, то саме ці 10 області підпадають під заборону. Взагалі я не бачу великих проблем, тобто на даний момент дійсно згідно з законом, згідно зі статті 19, на території, де оголошено воєнний стан, не проводяться вибори будь-якого рівня, але, якщо казати, це вибори в ОТГ, це є місцеві вибори, тому як тільки військовий стан закінчиться, я вважаю, що Центральна виборча комісія ще раз збереться і повторно їх призначити, і я вважаю, що вони не будуть відкладені кудись у довгий ящик. Громади жили до цього якось, ну. Просто об'єднання, скажімо так, перенесеться, може, на 3, може, на 4 місяці. В цьому великої проблеми я не бачу. І сьогодні, 29 листопада, біля будівлі облдержадміністрації відбулася акція на підтримку всіх військових, полонених росіянами. Захід організовано спільно обласною державною адміністрацією, військовослужбовцями Миколаївського гарнізону та волонтерами області. Сьогодні, коли ми стоїмо на порозі будівництва Української Соборної самостійної незалежної держави і розуміємо, що в нашому єднанні наша сила, ми згадуємо всіх полонених, всіх наших військових, побратимів, активістів, будь-яку людину, яка потрапила в жорсткий полон нашого раніше брата, на сьогоднішній ворог. Ваше ім'я, ваше прізвище завжди будуть в серці кожного українця, кожного воїна. Ми здатні захистити нашу державу. Слава Україні! Мета акції зазначити, що, по-перше, ми не відмовляємося від своїх військовослужбовців, які по тим чи іншим причинам потрапили в полон. І не тільки від річ в даному випадку йде не тільки про військовослужбовців військово-морських сил, про всіх військовополонених, котрі за ці от, практично більше ніж 4 роки потрапили в полон до агресора. І до всіх цивільних осіб, які утримуються в застінках агресора от на його території в Росії. Заступник начальника гарнізону з виховної роботи Олексій Коваленко пояснив, що для цивільних означає введення воєнного стану у Миколаївській області. Відповідно до указу президента, воєнний стан вступає тільки у разі наземної операції противника проти України, тільки проведення перетину наземного кордону і проведено наземної операції, або це морський десант. Тобто
поки немає, оці загроза є, але фактично цього нема, цивільне населення ніяк не обмежується. Керівник Центру допомоги учасникам АТО при Миколаївській обласній державній адміністрації Ольга Малярчук говорить, що приводу для паніки немає. Миколаївщина як робила, так і працює в штатному режимі. Нічого не відбувається, ні у кого ніхто не буде відбирати машини, квартири, не треба скуповувати сільзі, сирники, все нормально. Олексій Коваленко розповів про готовність військовослужбовців до оборони Миколаївської області. Питання, мабуть, більш широке, ніж охоплюють мої повноваження, але я вважаю, що готовий. Волонтери міста змонтують відеоролик на підтримку військовослужбовців та викладуть у соціальні мережі. Таким чином, Миколаївська область розпочинає акцію «Україна єдина» на підтримку військовослужбовців та передає естафету іншим областям України. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в муніципальному виставковому залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв нагородили волонтерів Миколаївської області. Організатори – громадська організація «Миколаївська обласна організація волонтерів» за підтримки обласної влади. Алла Воробйова – голова Миколаївської райдержадміністрації, перша керівниця державної установи, яка в Миколаїві отримала нагороду «Волонтер року». На посаді 5 років. Стільки ж займається волонтерською діяльністю. Нагороду отримала вперше. Номінація – кращий організатор волонтерського руху. Для мене це була несподіванка, тому що я взагалі якби вважаю, що я як посадова особа, державний службовець, голова райдержадміністрації, волонтерський рух, якби, це моя робота. Мені неодноразово доводилося звертатися до сільгосптоваровиробників Миколаївського району, до керівників промислових підприємств і до простих людей з проханням допомогти нашим військовим, нашим дітям, які хворіють, нашим малозабезпеченим людям, які потребують допомоги. Її громадськість представила і переконувала нас, що вона за свої кошти допомагає. Тому що коли оргкомітет засідав, то я говорю, та голові адміністрації легко працювати. І нам представили матеріали, де вона сама із дітками, з багатодітною сім'єю, із пенсіонерами. Вона за свої кошти їм готує подарунки. І це організація ветеранська, волонтерська, її представили на нагороду. Це вперше, так. Конкурс «Кращий волонтер» проводять вшосте. Цьогоріч нагородили 50 волонтерів у 10 номінаціях. Волонтерська робота багатогранна, і ми вирішили, щоб якось систематизувати от по напрямкам і зацікавити. Це ж зацікавлення, положення розроблене, вони знають про це положення, номінації. Тому мета така, щоб більше залучити до волонтерської роботи, якби системно. 23-річний Андрій Скороход 7 років займається волонтерською діяльністю в Червоному Хресті. Став волонтером року у номінації «Охорона здоров'я». Ми впроваджуємо різні проекти щодо першої допомоги, щодо підвищення рівня освіти і знання студентів і взагалі населення нашого міста щодо небезпечних хвороб. Також займаємось розвитком волонтерства і такої інституції, як волонтерство в Україні та в Миколаївській області. Раїса Осадчук – голова Доманівської районної організації ветеранів війни та праці. З 2017 року допомагає воїнам антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Збирає кошти та насилає бійцям необхідні речі – побутову хімію, продукти харчування, одяг. Ми дуже раді, що ми займаємося цією роботою. За цей рік нами направлено в зону АТО товарів на більше, ніж на 100 тисяч гривень. Ми займаємося також різними видами волонтерської роботи в районі. Волонтерів нагородили кубками та грамотами. На наступний рік організатори планують розглянути рішення про збільшення кількості номінацій. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Ярмарок вакансій для людей з інвалідністю організував Миколаївський міський центр зайнятості спільно з обласним центром зайнятості. Обрати собі місце роботи запросили 50 претендентів. Сергій Савченко на обліку в центрі зайнятості 3 тижні. Каже, тут допомагають не тільки шукати роботу, а й отримувати нові навички.
На заводі я багато років проработав на Чорноморському, на різних підприємствах проработав. На заводі я багато років пропрацював на Чорноморському, на різних підприємствах працював. В основному це технічний бік питання, тобто пов'язаний з технікою, з управлінням виробництвом, яке було. Зараз трішки все по-іншому, час дуже швидко змінився, і вимоги, скажімо, до спеціалістів теж змінились. Олександру Клименку 45 років, перебуваю на обліку в центрі зайнятості. Прийшов на цей ярмарок поспілкуватись з потенційними роботодавцями, обмінятись контактами. Я не іщу якусь определену вакансію, я просто іщу роботу. Я не шукаю якусь певну вакансію, я просто шукаю роботу. Сподіваюся, що співробітники центру зайнятості мені в цьому допоможуть. Я розумію, що в наш важкий час шукати роботу згідно з власним досвідом і власною освітою і своїм побажанням – це дуже складно. Тому шукаю будь-яку підходящу роботу. Що саме пропонує центр зайнятості людям з інвалідністю? Сьогодні запрошено більше 50 наших клієнтів цієї категорії і більше 12 представників різного плану роботодавців. По заробітній платі ми маємо сьогодні пропозиції, ви могли мати можливість переглянути. Це від 3-4 тисяч гривень до 8 тисяч гривень. Професії представлені різноманітні, це і робітничі професії, це і службовці, тобто пропозицій сьогодні більше, ніж достатньо. Люди знайомились зі списком вакансій для людей з інвалідністю, що наявні в центрі зайнятості, спілкувались з представниками роботодавців, залишали свої дані. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. З інформаційно-розважальною програмою «Дотримуйтесь правил безпечної поведінки в побуті» миколаївські рятувальники завітали до дитячого навчального закладу номер 78 «Росинка». Мікрохвильова піч, телевізор, електрочайник. Рятувальниця розповіла дітям про предмети побуту, які найчастіше використовують вони та їхні батьки у повсякденному житті. Хто у нас подушка сидить, коли ми вільні? Зачем он нужен? Чтобы умнички, мерить температуру. Или в садик пойдете, да? Или дома останетесь, да? Дітлахи відгадував загадки. Бала, щоб температура, вот вам жидкая. Микстура. Кто может показать кино? Телевизор. В домах очень здорово. И зимой, и летом холод, лед и лед. Рыбу, суп, котлеты он нам сбережет. Кто у нас? Холодильник! Холодильник в кухне стоит. Нагадали малечу про правила поводження на кухні. С плиты мы чайники не тянем, кастрюли мы не заглядываем, не тянем. Ой, кипяток там, ой, обжечь может нас. И будет потом очень болеть. Поэтому мама, бабушки вам приготовят вкусное, принесут, дадут покушать на здоровье. Грали рухливі ігри. За правилами дітки мали допомогти матусям на кухні. На швидкість переносили іграшкові кастрюльки та пательні. Гасили умовне полум'я. Діток провели дуже цікавий інформаційно-профілактичний захід «Безпека у побуті». В ігровій формі закріпили знання дітей про правила поводження в побуті з різними небезпечними речами. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. За ініціативою регіонального відділення Національного олімпійського комітету України Миколаївської області та гандбольного клубу «Реал» у Вознесенській загальноосвітній школі номер 7 відбувся спортивний захід. Для учнів вознесенських шкіл організували відкрите тренування миколаївської жіночої команди з гандболу «Реал». По тому показова гра. Проти дівчат з команди «Реал» на майданчик вийшли чоловіки – вчителі фізичної культури Вознесенської школи.
Мої враження, я дуже задоволений, дівчата на вищому рівні, тому є що побачити і повчитися нашим дітям. У Сєвознесенську ми стараємося працювати над підняттям рівня гандболу, тому команди також знаходяться на високому рівні, тому приділяється велика увага гандболу, для цього ж і був організована ця зустріч, семінар, для того, щоб ще більше популяризувати цей вид спорту саме в нашому місті. І сьогодні, 29 листопада, в спортивному комплексі плавальних басейнів «Водолій» розпочався чемпіонат України зі стрибків у воду серед дітей до 11 років. Участь беруть спортсмени з 9 областей України. Головний суддя змагань Олена Безрукова говорить, Миколаїв щороку приймає чемпіонат України зі стрибків у воду у різних вікових категоріях. Таким чином ми розвиваємо, популяризуємо наш вид спорту у Миколаєві і загалом в Україні. Ми дуже раді, що нам випала така можливість проводити цей чемпіонат України у нас в Миколаєві. Після церемонії відкриття – 20 хвилин тренування. Протягом чемпіонату спортсмени змагатимуться у стрибках з метрового та триметрового трамплінів, а також з п'ятиметрової вишки. У перший день юнаки виконували стрибки з найбільшої висоти. Олена Безрукова розповідає, незважаючи на вік, спортсменам до снаги виконувати складні елементи навіть з п'ятиметрової висоти. Зараз рівень стрибків дуже підвищився, якби маленькі дітки виконують складні стрибки. У боротьбі за перемогу усіх випередив 11-річний Кирило Болюх з Києва. Для мене це велика честь – виступати на таких змаганнях. Так, я очікував, я знав, що я виграю. Але я засмутився через те, що я поганенько стрибав. Срібло виграв ще один киянин – Кирило Азаров. Третє призове місце виборов Максим Мірза з Миколаєва. Спортсмен говорить, виступив не на 100% своїх можливостей. Деякі стрибки виходили, деякі – ні. Ну і стрибки, звичайно, легкого класу, вони, звичайно, виходили. Складні – таке. Загалом участь у чемпіонаті зі стрибків у воду беруть 84 спортсмени. Змагання триватимуть 3 дні. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Зустрінемось вже завтра о 7:30 ранку.